Тепер і в режимі офлайн. У мерії відновили практику особистого прийому громадян міським головою. Кожен мешканець має змогу поспілкуватись з очільником Івано-Франківська та отримати відповіді на свої питання. Основні питання – індивідуальне опалення, матеріальні допомоги, різні особисті питання. Тому намагаємося зараз не тільки в онлайн-режимі, не тільки у Фейсбуці, Інстаграмі, по телебаченню відповідати на питання, а відновлюємо особистий прийом і будемо його робити зараз регулярно. Наразі вже розроблений календар. Так мешканці зможуть раз на місяць поспілкуватись з міським головою. Окремий час також визначать для прийому юридичних осіб. У відділі звернень стверджують, люди постійно цікавились, коли можна буде особисто обговорити свою проблему з очільником міста. Дехто приходив, питався, коли будуть прийоми. Так ми давали по відділах, по департаментах списки, коли буде відбуватися прийом. Багато людей звернулося, десь близько 40. Дуже чекали люди прийомів. У мерії запевняють, великого скупчення людей у дні прийому не буде, адже час для вирішення проблеми чи консультації не перевищуватиме 15 хвилин. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.